Виявляється, Бог очікує, що ми будемо жити для Нього. Приймаючи життя від Нього, жити для Нього. До речі, це для мене також поклоніння. Якщо ти сидиш тут і їхав на цю конференцію, і в тебе вже є проблема в твоїй церкві, в тому служінні, яке ти несеш, і, можливо, ти ставиш запитання, варто служити Богові чи ні? Або продовжувати служити Богові чи ні? Ось я тобі хотів би відповісти на це запитання. Верніше, не я, Бог через Писання. Служіння, творчість, місія – це майданчик, який об'єднує творчих християн, щоб разом зростати у своєму покликанні та служінні. 29-30 січня 2021 року. Не пропусти!